Всім привіт! Вітаю вас в гідротехнічній лабораторії. Ця лабораторія, та ще гідравлічна лабораторія, входить до складу навчальної гідротехнічної лабораторії Інституту енергетики, автоматик Національного університету водного господарства та природокористування. Загальна площа даної лабораторії – це понад 900 метрів квадратних, і вона є єдина в Україні. Гідротехнічна лабораторія складається з навчальної та руслової лабораторії. В гідротехнічній лабораторії є велика кількість установок, які призначені для виконання науково-дослідних та лабораторних робіт. В русловій лабораторії розташовано дві руслові площадки. На них виконуються дослідження руслових процесів на ділянках річок, а також гідравлічне моделювання стабілізуючих, водозабірних, водоскидних, мостових та інших гідротехнічних споруд. На даний момент в лабораторії виконується гідравлічне моделювання Дністровської ГАЕС, однієї з найбільших гідроакумулюючих електростанцій в Європі, яка знаходиться на стадії будівництва. До складу Дністровської ГАЕС входять такі споруди, як верхня водойма, водоприймач, напірні водоводи, сама споруда гідроакумулюючої електростанції, відвідні водоводи, водовипуск, відвідний канал та нижня водойма безпосередньо з захисними, з комплексом захисних споруд. Метою даного дослідження є вивчення гідравлічних режимів в аванкамері верхньої водойми та відвідному каналі нижньої водойми при одночасній роботі з 7 гідроагрегатів в турбінному та насосному режимах. Відповідно до матриці експериментальних досліджень та безпосередньо на масштабній моделі. Сучасні проєкти, над якими працює кафедра гідротехнічного будівництва та гідравліки, використовуючи гідротехнічну лабораторію, це є проєкти, які стосуються таких напрямків, як розробка схем регулювання гірських та передгірських ділянок річок за допомогою донних порогів або напівзагад. Це є розробка та удосконалення конструкцій гідротехнічних споруд та об'єктів протипаводкового захисту. До них відносяться польдери та акумулюючі ємності, також дослідження місцевих розмивів біля гідротехнічних споруд та біля берегів річок, дослідження гідродинамічної структури закритих та відкритих потоків, дослідження фільтрації в неоднорідних ґрунтах, а також, не менш важливо, це надійність роботи гідротехнічних споруд. На даний момент ми виконуємо спільні дослідження з такими організаціями, як «Укргідроенерго», «Укргідропроект» та інші. І запрошуємо всіх до співпраці.